Першим у нас був такий коментатор Юліан Кордіяк, пізніше журналіст, відомий. Потім Олександр Сафонов, правда, він не дуже багато у нас був. Української мови майже не було, щоб хтось вів українську мову. А він вів українську мову, дуже доступно. І табло у нас працювало на українській, бо все по-українськи. Все було для такий, знаєте, шокований одразу, бо все було по-російськи. Все, і міста, і вулиці, і газети, все-все. А тут він, я рахую, дуже молодець, зробив приклад. Фактично відкрив тунель, світло в тунелі. Нормальна людина, прекрасна. Він знав свою справу, так коротко можна сказати, знав як. Що треба сказати, як підбадьорити. Як з бразильцями, я рахую, бо це такий був крик 70 тисяч людей. Я думаю, він теж кричав, що Карпати забили. А я думаю, через рік, через два буде в Єврокубках грати, і він буде, може, згадувати ті моменти, які він вів, коли ми грали з другими командами, особливо з Пальмерисом. Перше – здоров'я. Хай поправляються, здоров'я, всього найкращого.